Привіт, мене звати Олег Онуфрик, я Java девелопер в софтсерві. Працюю вже, дякувати Богу, майже півтора роки. Сьогодні хотів би пошарити з вами таку тему, як Database Writer, для чого він був створений, що це взагалі таке, і чому його варто використовувати на проєктах. Давайте поговоримо, що воно таке є. Почнемо. Це є open-source бібліотека. Створена вона бразильським чуваком, якого звати Рафаель Пестано. Це open-source ком'юніті, яка є досить такою дружньою, добре задокументована, тому що дуже багато є open-source бібліотек, які є погано документовані. Це бібліотека є виключенням. Дуже легко вносити якісь свої чинджі, коли, наприклад, там кейс твій не покритий цією бібліотекою, дуже легко створити свій pull-request. Рафаель тобі допоможе його зробити досить добрим, тому що вони є досить відкрита це ком'юніті. І ця бібліотека дозволяє нам дуже спростити тестування бази даних через юніт або інтегрейшн тести, або end-to-end тести, залежно від того, який ваш кейс є. Як сам описав цю бібліотеку Рафаель Пестано, що цей проект націлений для того, щоб принести DBunit ближче до ваших юніт-тестів і зробити тестування бази даних набагато простіше. І, власне, що таке є Database Writer? Сам по собі Database Writer – це є обгортка над такою бібліотекою, як JUnit, про яку, напевне, чули досить багато людей, яка була досить популярна в свій час. Також, давайте пройдемо, чому це є добрий вибір. Оскільки, як я вже сказав, що DB Writer – це є надгортка над JUnit, це приносить нам переваги всі, які має в собі JUnit, плюс переваги, які є в DB Writer. І одні такі з найбільших переваг – це те, що коли ми підключаємо DBRider в наш проєкт, він приносить з собою мінімальний набір депенденців. Якщо ми беремо, наприклад, той же самий Spring чи якийсь інший фреймворк, він починає нам приносити зовсім інші депенденці, досить багато з собою тяне, і наші джарки починають важити набагато більше, і можуть бути якісь конфлікти в версіях або несумісності, і щось таке. З DBRider цього всього немає, DBRider приносить у нас цього три депенденці – це DBUnit, SnakeYAML і JacksonMapper. Досить простенька і легковажна бібліотека. Також DBRider – це є досить простим. В ньому все дуже просто реалізовано, настільки просто, що простіше вже нікуди. Але, незважаючи на це, він є досить таким потужним інструментом, який може суттєво допомогти спростити вашу роботу. Також DBRider має чудову інтеграцію з JUnit 4, 5, CDI і з Cucumber. Ну, як я вже сказав, це є надгортка над DBUnit, відповідно, приносить ці переваги DBUnit разом з собою. Ну і це опенсорсний проект, який добре задокументований, що також є його великою перевагою порівняно з іншими опенсорсними бібліотеками. До базових фіч, в чому, власне, як на мене, вся потужність полягає DBRider, це те, що коли ми маємо тестування баз даних, що нам треба зробити? Нам треба, якщо ми говоримо про такий найбільш поширений випадок, це база даних, яка використовується для тестування in-memory. Нам треба створити файлик SQL-ний, в ньому згенерити всі наші таблички, пропустити скрипти, потім все воно буде рантись, і нам треба інсертні тестові дані туди, що цього немає зроблено. І починається оце, що ти знаєш, нативні інсерти в in-memory базу даних. Це займає досить багато часу. Вчора я, наприклад, 3 години просидів, щоб зробити інсерт, який мені було потрібно, щоб написати хороший юніт-тест. От, з DBRider цього немає, він дозволяє нам писати зразу ж наші тестові дані в файлах. Це може бути як YAML файл, JSON файл, XML, CSV, Excel, до кольору, до вибору. І це суттєво спрощує це. Також не потрібно вже генерити ці самі таблички через нативні SQL-запити, тому що DBRider вміє генерити структуру табличок з цих тестових даних, які ми прописали в цих файлах, що досить таки суттєво спрощує роботу, як на мене. Також ми можемо очищати базу даних перед тестом або після тесту, але це не є те ж саме, коли ми піднімаємо заново контекст. Тобто мається на увазі, що ми видаляємо дані з таблиці, і вона не перетворюється заново, що теж нам економить деякий час. Також ми можемо екстендити конфігурацію через SQL query, які ми можемо прописати прямо над тестом. Це ми можемо комбінувати разом з ось цим попереднім Clean Database. І це досить так показує, приносить нам великі переваги. Я
потім це покажу більш на яскравішому прикладі. Ну і також ми можемо використовувати для одного юніт-тесту декілька датасетів, які є досить, можуть бути великими. До таких більш advanced feature, що я хотів би віднести, те, що DBRider підтримує в собі генерацію тестових даних через JavaScript або через Groovy. Ну, по дефолту GM-ка сама підтримує JavaScript-овий двіжок, а от для Groovy ще треба буде поставити додаткові плагіни. Але також це досить потужний інструмент при генерації тестових даних. Також ми можемо експортувати дані з нашої таблички баз даних, яка вже створена в пам'яті, в окремий файл, і подивитися на наявний стан записів, які є в цій табличці. Також у нас є вибір, або ми створюємо датасет через файли конфігураційні, або ми можемо створити його через Java код, власне. Є для цього спеціальний інтерфейс, яким імплементимо, і вже починаємо генерити наші тестові дані через Java код, як ми це звикли постійно робити з конфігурацією стрінга або чимось іншим. Тут вже нам дається вибір, що ми любимо більше, чи ми любимо більше конфігурити через файли, чи ми любимо більше писати код і тим самим генерити дані. Також ми маємо фільтрацію таблиць, яка є теж дуже таким потужним інструментом DBRider. Давайте розкажу на цьому більш детальніше приклад, коли нам потрібно видалити дані з якоїсь таблички. І у нас є зв'язок табличка А, має зв'язок з табличкою Б, табличка Б з табличкою С, табличка С з табличкою Д. І нам потрібно видалити дані з таблички С. Відповідно, якщо ми просто видалимо, у нас може бути якийсь exception через foreign key. Завдяки DBRider ми можемо вказати табличку, яка дозволить уникнути цього ексепшену, вказавши порядок, з якого ми починаємо, тому що не завжди може початися видалення з того, де нам потрібно видаляти з самого початку. І також Database Rider має підтримку, перевірку на connection leak detection. Перевіряє, коли в нас є leak memory, і допомагає усунути цих проблем. І давайте перейдемо вже більше до прикладів. Значить, цей приклад, він є таким найбільш простішим, що я знайшов в документації. Що нам тут треба? Нам треба створити DBUnit rule і передати в нього GDBC connection. І це все, що потрібно для DBRider. Звідки прийде цей GDBC connection? Йому по великому рахунку неважливо. Це може бути як connection pool, можемо витягнути цей connection з контексту, anyway, як ми хочемо, але потрібно передати цей connection. Також ми можемо з таким чином створити декілька GDBC connection до різних баз даних. І таким самим чином отримати доступ до різних баз даних. Давайте перейдемо вже в код. Я покажу спочатку, як це було колись. Так, видно мою ідейку? Так, видно. Угу. Супер. Як я вже казав, це для H2 баз даних, що нам потрібно створити. Нам потрібно прописати всі наші SQL-запити для створення табличок напряму. Як ми це бачимо, ну зараз це досить такий примітивний варіант, у нас дві таблички всього-навсього, але якщо ми говоримо про якісь великі проекти, то цих табличок буде набагато більше, і буде набагато більше проблем з цим, щоб створювати. І потрібно потім також прописати нативні SQL-запити для інсерту даних в ці таблички. Ну і знову ж таки, для двох табличок це виглядає досить примітивно, але коли там сотні таблиць входить, це суттєво нам робить роботу важчою. Тому я вирішив розкласти про DBRider, щоб якось можна було цього уникнути. Давайте, власне, перейдемо вже до DBRider, що воно є. Так, я почну, напевне, з dependency, що я підключив. Маємо, звичайно, помпку. Тут є Spring Boot Starter, Spring Boot Web і Spring Boot Data і Test. І підключив Rider Spring. Dependency, яка, власне, приносить DBRider в наш проєкт. Ось таким чином включаємо dependency. Досить все просто і все зрозуміло. Тут в мене є набір датасетів. Як я вже казав, XML, JSON, YAML, будь-що, що ми забажаємо. Якщо відкриваємо файлик, бачимо, звичайно, YAML-структуру, де ми вказуємо
назву, це буде назва таблиці, колонки, значення відповідно, декілька записів. Таким чином вказується датасет з YAML-файлу, відповідно вже database writer бере, парсить цей YAML-файл і вже на основі цих даних, які він тут бачить, він уже генерить для нас таблички. Також те саме можна зробити в JSON, тут нічого такого нового немає, звичайний JSON формат. Єдине, що прошу звернути вашу увагу на те, що ми можемо використовувати regexи в наших датасетах. Ми вставимо prefix regex, крапки і починаємо писати нашу творчість, творчі regexи вкачаємо. І XML, тут вже трошки йде цікавіше, що ми робимо. Тут бачимо зразу вже приклад, кидається в очі, як використовувати JavaScript для генерації тестових даних. Ну, знову ж таки, тут дуже банальний приклад для генерації ID-шки, але тут ми маємо повністю всю силу JavaScript і можемо використовувати її, як ми тільки забажаємо, для того, щоб згенерити наші тестові дані. Ну, відповідно, ми вказуємо датасет і вказуємо, починаємо з назви, це буде вже наша назва таблички, і передаємо, вказуємо наші колонки, які будуть в цій таблиці. Я створив звичайний зв'язок user to passports в антомені. Наглядний такий приклад, щоб було все просто і зрозуміло. Також хотів би звернути вашу увагу на ось цей от перший рядок, де я підключаю так званий DTD-файл. Напевне, багато хто з вас чули про такі файли, може не чули, не знаю, я вам зараз трохи щось розкажу про це. Що це взагалі таке є? Це дозволяє нам описати наші таблички, які є, існують в окремому файлі. Що ми тут робимо? Ми тут вказуємо датасет, вказуємо назву наших табличок, перераховуємо всі колонки, які є в цих табличках, які поля required, які поля не required. І що нам це дає? Це дає нам дуже хорошу фічу, яку люблять ці девелопери, яка називається автокомпліт. Коли ми починаємо тайпати щось, у нас зразу дається, підтягується вибір, які таблички є у нас в нашій базі даних. Коли ми виберемо, наприклад, я обираю users, зразу пропонується мені набір полів, які є в цій табличці, я можу собі щось написати. І також дуже важлива фіча цього є, що вона перевіряє зразу на те, яка табличка дійсно, колонка дійсно є в цій табличці. Ми маємо зразу валідацію. Наприклад, якщо я хочу додати якусь свою, ну, абракадабру, прямо колонку, вона вже буде підсвічуватись червоною, і це ми маємо валідацію, що цієї колонки у нас в базі даних немає в табличці, тому потрібно створити або забрати звідси. Дуже просто згенерувати цей DTD-файл, власне, через ідейку, як я зробив правою кнопкою мишки, і generate DTD from XML-файл. І ми бачимо, що вона зразу тут генерує нам оцей, власне, DTD-формат. Тільки я його собі виніс в окремий файл і підключив його в цей XML. І знову ж таки, да, він досить просто. Вказуємо таблички і перераховуємо поля, які в них є. Так, і давайте перейдемо вже ближче до самих тестів. Що у нас? У мене є base-тест, який я виніс всю загальну конфігурацію. Тут це теж дуже просто, тривіально. Run with SpringRunner, вказує, що це є SpringBoot-тест і вказує, що це є DBRider-тест. Для того, щоб DBRider знав, що йому потрібно ранити цей тест. Ну і transactional, це, в принципі, що є не обов'язково, що там у вас є транзакції, тоді вже дивитися на ваш окремий кейс. Ну і давайте перейдемо до більш такого цікавого, що у мене тут є. У мене тут є якийсь звичайний тест на репозиторій. Я тут собі дозволив ось таку от погану штуку з точки зору спринга автовайрити в поле окремо. Але я думаю, що для цього випадку це не є критично, щоб показати вам всю силу, яка є в database writer. Що нам треба зробити? Ми вказуємо, звичайно, що це є тест, і починаємо вказувати data writer, що для цього використовувати. Ми ставимо анотацію dataset, яка, в принципі, каже йому, що зараз ми передамо тобі датасети. І, як ви бачите, ми можемо передати для одного тесту 2-3, скільки захочемо датасетів, які є в нас в конфігураціях. Відповідно, це може бути різний формат датасетів. Не обов'язково, якщо ми передаємо декілька датасетів, вони не повинні бути всі одного формату. Це вже залежить від того, які у нас датасети, в яких форматах. Тут у нас теж є вибір необмежений. Також хотів би розказати про деякі більш такі
фічі, що ми можемо сюди ще передати. Це декілька параметрів хочу вам розказати, що ми маємо. Маємо такий параметр, як стратегія, по якому ми будемо популейтити, виконувати цей наш юніт-тест. Ми можемо або інсертнути напряму вже до існуючих тестових даних. Можемо зробити clean, потім зробити insert, можемо зробити update наших даних, refresh, truncate, insert, залежно від того, що нам потрібно. Теж маємо тут декілька таких от на вибір, що нам потрібно робити. Наступне, що я хотів вам показати, це є table ordering. Це, власне, що я згадував про фільтрацію таблиць. Ми можемо вказати, в якому порядку будуть виконуватись наші таблички. Також тут у нас є такий параметр, як skip clean info, який ми можемо передати назву таблиці, і якщо ми будемо очищати наш датасет, то тоді ця табличка буде просто проігнорена, і дані з неї не будуть втрачені перед запуском цього тесту. Ще теж можемо мати якісь use case, коли потрібно зробити. Ну, маємо, знову ж таки, clean before, clean after. Параметри приймає bool, були визначення, очистити наш датасет перед тестом або після тесту, залежно від того, що нам потрібно. І маємо ще тут досить таку цікаву фічу, як execute statement before або after. Сюди ми можемо зразу записувати наші якісь нативні SQL запити, щоб зробити якусь логіку, ну, типу, як а-ля нам треба очистити дані і зробити так, щоб ID-шки генерились з одинички. Просто робимо alter table, alter column і ресетуємо значення з одинички. Теж має право на життя цей параметр. Так. І, як я вже казав раніше, ми можемо генерити також наші тестові дані для наших таблиць через Java-класи. Для цього потрібно що зробити? Потрібно імплементувати інтерфейс Dataset Provider, який є метод, до кого є один метод provide, і повернути Dataset Builder, об'єкт, який буде містити інформацію про нашу таблицю. І потім вже Database Writer вже буде на основі цієї інформації вже згенерить нам таблиці в пам'яті і буде вже використовувати ті таблиці з цими даними для наших юніт-тестів. Виглядає все досить просто. Ми вказуємо table, назву таблички, columns, які будуть колонки для нашої бази даних. Єдиний мінус тут, що я не зміг знайти, як вказати формат цих колонок, які значення там будуть зберігатися. Але в мене є певні підстави вважати, що цей формат визначається на основі цих значень, які ми вводимо ось тут. Тут також важливо пам'ятати про порядок. Якщо у нас ми вказали колон першою колонкою ID, значить відповідно при інсерті значень values, першим значенням, яке ми внесемо сюди, також повинно бути ID. Відповідно, first name, last name і якийсь email. Згенерували три таких от значення тестових даних і повернули. І потім для того, щоб наш датасет використовував цей от клас, нам потрібно зробити, вказати його як провайдер уже не наш конфігураційний файл YAML чи XML, а вказати наш user dataset клас, якого ми, власне, імплементували цей інтерфейс і згенерували тестові дані. Ну і якщо проранити цей тест, то він, звісно, мав би позеленіти, але я зараз показую демо, тому всяке може бути, зараз щось має не працювати. І, як ми бачимо, тест пройшов успішно. Що ми тут зробили? Ми тут просто витягнули всі наші дані з бази даних і перевірили, що сайз дорівнює 3. Ну, дійсно, я тут створив 3 записи. Так, наступне, про що я вам хотів би розказати, це асерти, як вони реалізовані в Database Writer. Досить цікаво вони зроблені. Що ми тут маємо? Ми маємо тут, я роблю сейв якогось нового юзера. Ну, відповідно, якщо б я це робив без Database Writer, мені треба було перевірити, що юзер з'явився з такими полями, як я йому вказав, і що дійсно воно є в базі даних. Що нам пропонує Dataset Writer? Ой, перепрошую, Database Writer. Він пропонує нам таке. Створи собі якийсь окремий файлик,
з тим об'єктом, який ти будеш сейвати собі в базу даних. Винеси собі його окремо і тоді над класом вкажи expected dataset і передай сюди свій конфігураційний файл або, як ми вже бачили, Java клас, якому ти створюєш ці, власне кажучи, тестові дані. І що ми робимо? Ми тут сейваємо нашого юзера, з того, як це у нас прораниться, database writer піде в базу даних і перевірить, що там зберігся об'єкт з такими ж самими записами, які ми вказали ось тут от, в нашому файлі конфігурації з тестовими даними. Ну і щоб це перевірити, давайте проранюємо ось цей тест, якому тестові дані відповідають тим, які є в мене тут в цьому файлику. Не є. Емейл інший. Ну, зараз він зафайлиться. І ми побачимо, що тут проблема в тому, що assert, він очікував інший емейл. Тут я передаю oleh.onufryk@gmail.com. Якщо що, це не є мій власний емейл. А тут він очікує емейл oo@gmail.com. Ну і давайте я йому скажу. Спережу юзер з таким емейлом. І зараз мало б все пройти успішно. Як ми бачимо, тест пройшов, тому що у нас всі поля, які ми зберігаємо через це, відповідають тим, які у нас є визначені в цьому датасет файлі. Ось. Якось так воно працює. І, напевно, що останнє, про що я хотів вам розказати по Database Writer, це є можливість згенерувати його, згенерувати наші дані, які є в базі даних, в окремий файл. І подивитися, що там у нас збережено. Для цього, знову ж таки, я там вказую якийсь датасет початковий, який є, в якому визначені наші дані певні, які я потім буду генерувати файл. Ось так воно виглядає. І що я їм кажу? Я кажу експорт датасет. Ставлю анотацію. Що це за анотація? Маємо таку анотацію, яка приймає формат. Знову ж таки, тут формат, якому буде згенерений цей файл, він може бути, як я вже казав раніше, до кольору, до вибору. Маємо і JSON, CSV, XML, YAML, Excel, ну, що тільки душа бажає, кому що більше подобається. Маємо include tables, параметри, якому ми можемо вказати, які таблички у нас інклюдити в результат виходу нашого файлу. Маємо також досить така цікава фіча, як query list, що ми можемо вказати SQL запит select, по якому ми будемо витягувати наші дані в файл. І таке, що досить така важлива фіча, про яку я розказати хочу, це є output name, коли ми вказуємо цей параметр, і відповідно по цьому шляху згенериться наш, власне кажучи, файл. Давайте запустимо, подивимося, що воно зробить для нас. Я генерю дані папочку target, і зараз тут має створитися ще папочка export з users JSON. І як ми бачимо, вона створилась, я відкриваю, тут є наш users JSON. І маємо наших три записи, плюс четвертий, який я сейваю, власне кажучи, в тому тесті. І давайте я вам покажу ще, як працює query list. Передаю сюди select. І коли я прораню ще раз цей тест, відповідно повинен згенеритись мені output файл, в якому будуть поля лишень first name з таблички users. Ми маємо, я надіюсь, вона перезаписалась. Так, як ми бачимо, у нас на виході маємо поля просто first name, як я і вказав з цим параметром query list, що дає нам можливість витягувати будь-які поля, які нам дійсно потрібні, а щоб не тягнути для цього всього всі таблички. Так, і також є ще одна фіча, про яку я мало не забув, хочу вам розказати, це про параметри. Я був пам'ятаю, здається, в цій анотації, так, в expected dataset list, яка використовується для асертів. Ми можемо передати декілька сюди датасетів наших. Також досить така
важлива фіча є ignore columns, щоб ми вказуємо, і відповідно ці колонки не будуть враховуватись при асерті наших даних, які ми зберегли в базу даних. Досить таки важливо і цікаво. Також не менш цікавим є реплейсери. Досить мені сподобалася фіча. Якщо ми подивимося, що нам зразу пропонує Database Rider, собі має три реплейсера: Daytime Replacer, Null Replacer і Unix Timestamp Replacer. Я покажу приклад на Null Replacer. Що воно означає? Воно, якщо ми передамо наш DBunit параметр null, воно перезапише його звичайним null, ну, типу як а-ля об'єкт. Ну, це можемо ми також вписати власну свою логіку, не обов'язково передавати, замінювати null на null. У мене на проєкті, наприклад, кейс, коли ми null замінюємо на мінус одинички, то можна вказати, зробити свій екстендити ось цей от клас і вказати свою імплементацію. Також є для daytime тут по формату і маємо таку звичайну імплементацію реплейсера, що досить є цікавим такою фічою Database Rider. І також ще є досить важливим це compare operation, коли вказує, по якій стратегії ми будемо порівнювати наші результати в базі даних. Я відкрию цей клас, ми побачимо, що тут є дві стратегії: equals, що порівнює повністю ідентичне чи на збереження об'єкт, або contains, який порівнює часткове входження даних, які ми зберегли. Ось, власне кажучи, це є Database Rider основи. Ми бачимо, він пропонує нам досить багато таких потужних рішень, які зможуть нам спростити суттєву роботу при тестуванні бази даних, економить як мінімум час на генерації тестових даних і наших табличок, які ми використовуємо для тестування. Власне, на цьому по презентації у мене все. Єдине, що ще хочу підвести короткий підсумок, що Database Rider – це є простий інструмент для тестів, який може бути використаний для будь-якого виду тестів. Можна генерувати дані як з файлів, так і з коду. Тут вже підхід для кожного девелопера, кому як більше подобається. Маємо таку фічу, як leak detection, що дозволяє нам визначити, чи є на якийсь connection leak, чи немає. Ну і, звісно, це є open-source бібліотека, куди ми можемо всі законтриб'ютити якісь свої use case, які ще немає імплементовано в Database Rider. Ну, власне, на цьому, можливо, у когось є якісь запитання. Спробую відповісти на них. А от у мене вопрос, а на реальній продовській базі даних можна його використовувати? Ну, щоб подивитися. Я, чесно кажучи, цього питання очікував і вже маю відповідь, як саме описую в репозиторії, що якщо потрібно більш сили для продакшену, цей чувак рекомендує використовувати якусь таку штучку, як Arcolin Persistence. Що таке воно є, я, чесно кажучи, поняття не маю. Чи можна це використовувати на проді? Ну, напевне, можна, але з більш акуратністю. Все ж таки це є open source. Ну, просто некоторые проекты принимают опенсорсные решения. Вот у нас, например, используется опенсорсная библиотека. Ну, это, конечно, и depends. Ну так, це depends до клієнта, тому що наш клієнт, я пропонував нашому зав'язати ось цю тулзу, але щось вони не дуже захотіли. Вони такі, в мене трохи консервативніші люди. Але, в принципі, я думаю, що це можна було б зав'язати, якщо це не є якийсь такий дуже великий проект, enterprise, глобальна машина, де щось може дуже сильно імпактнути, я би спробував зав'язати на свій страх і ризик. Спасибо. Ну, я тут вставлю свои пару слов. Во-первых, я вижу здесь проблему в том, что эти все файлики, они ни в коем случае не проверяют констрейнты, которые есть в базе. Там реально not null, длину максимально возможную поля, foreign констрейнты. То есть если по каким-то причинам аппликуха будет при тестах пытаться, ну, например, некорректное ID юзера,
в таблицу там куда-нибудь, там, где есть вторичный ключ, ссылающийся на таблицу на юзер, оно в тестах пройдет, в реальной базе оно не пройдет. То есть тут на самом деле на продакшене лучше использовать типа что-то H2, там, где есть возможность все это прописать, все эти constraints, все эти натналы и длинные, чтобы, по крайней мере, было поведение базы похоже на то поведение, которое есть на реальной продакшен базе. Да, в принципі, я з тобою цілком згідно, це воно тут database render, він цього не перевіряє, на жаль. Єдине, що він пропонує зразу створювати декілька файлів конфігурації, де самим потрібно вказувати оці всі constraints. Ну, це теж таке, як побічний ефект цього, тому що сюди можуть бути якісь як плюси, так мінуси. Ну і, власне, це є мінус тут, в даному випадку database render. Ще будуть якісь запитання, коментарі, доповнення? Ну, якщо немає, тоді я дякую вам за увагу. Надіюсь, вам було цікаво, ви щось для себе дізналися нове. Тому дякую вам за увагу, що поділилися свій час, прийшли послухати.